Два тижні на реабілітації у міській лікарні номер 5 перебуває Світлана. Розповідає, відчуває покращення після операції. У мене боліло тазобедренний сустав, зробили операцію, заміна тазобедренного суставу. Після 2 тижнів в лікарні перевели сюди в реабілітаційний центр. І тут ми займаємося, от я вже закінчую. До понеділка я вже виписуюся. Тут вчать ходити, як правильно по ступенькам підніматися, як розвивати ногу, мишці. Ну і от ви бачите, дорожка, велосипед, все, короче говоря, все то, що необхідно. Завдяки сучасному обладнанню фізичні терапевти відновлюють рухову активність у пацієнтів після інсультів, розповідає Олексій Артюх. Для відновлення застосовуються пасивно-активні рухи, також можна закріплювати. Ми його застосовуємо при ураженнях гострого мозгового, при інсульті. Закріплюється паретична кінцівка і за допомогою здорової кінцівки відновлюються рухи кінцівки, згинання, розгинання, променево-зап'ясний, ліктьовий, плечовий суглоб. Також він застосовується для нижніх кінцівок, тому що, наскільки ми знаємо, при гострому порушенні мозгового кровообігу уражається одна із сторін тіла. У відділенні медичної реабілітації надають пацієнтам комплексні процедури, лікувальну фізкультуру, фізіотерапію, масаж, роботу на тренувальних стендах та психотерапію, розповідає фізичний терапевт Едуард. Пацієнти звертаються з різними патологіями до нас, як і з неврологічними патологіями, неврологічними, нейрохірургічними та травматологічними патологіями, такі як інсульти, травми, переломи, операції на головному мозку. Дуже багато різних пацієнтів до нас поступає з різних місць міста, області, а також сусідніх областей. В середньому за місяць приліковується від 40 до 46 хворих. Також присутні військові. У нас є стаціонарна реабілітація, є нестаціонарна реабілітація, коли пацієнти амбулаторно приходять на процедури. Військові найчастіше часто з ампутаціями, часто з міновибуховими травмами. Нове відділення фізичної реабілітації функціонує у міській лікарні з 1 лютого. З цього часу реабілітологи надали допомогу 53 пацієнтам, розповів Олексій Артюх, фізичний терапевт відділення реабілітації. Станом на 13 березня 17 людей лікуються стаціонарно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.